Спершу працівниця відділу кадрів, потім бухгалтерка і ось вже 13 років завідувачка об'єднаного трудового архіву територіальних громад Славутського району. Усе життя Олена Ливунець присвятила роботі з населенням. Про обраний шлях, каже, не шкодує. Завжди, розповідає пані Олена, любила допомагати людям. Основні наші завдання – це допомогти людям, які звертаються до пенсійного фонду, управління соціального захисту щодо підтвердження їхнього стажу роботи, заробітної плати для призначення всіляких пенсій і допомог. Допомагає людям і Олег Жилюк, щоправда, у царині адвокатській. Пан Олег – знана та поважна людина у Славутському районі. Спершу працював в органах внутрішніх справ, потім у суді. І вже понад півтора десятка років займається адвокатською практикою. Було, в принципі, колись, як кажуть, мрія була. Так склалося, що пішов працювати прошоньоду після служби колишньої радянської армії. Та склалася ситуація і далі пішов. У Славутському районі пан Олег – затребуваний адвокат. Він розглядає господарські, адміністративні та навіть сімейні справи. В день приймає від кількох до кількох десятків відвідувачів. Одним потрібна консультація, іншим – захист у суді. Кожна справа цікава сама по собі, приходиться дуже багато. Ну, будемо говорити чесно, що получаю задоволення, коли все проходить. Навіть там пішли справи, Верховний суд це скасував, получає задоволення не суть, не матеріальному, а в такому. А ось пан Олександр отримує задоволення від своєї роботи. Понад 25 років тому він став приватним підприємцем. Починав з торгівлі побутовою технікою, потім відкрив продуктовий магазин. Коли я реєструвався як підприємець у 92-му році, разом зі мною той рік зареєструвало 600 чоловік. На сьогоднішній день з тих 600 чоловік залишилось тільки двох. На відміну від інших, пан Олександр не просто зберіг своє підприємство, а й додав потужностей. Зараз має цех з переробки деревини. Його піддони постачають у всі регіони України, а заготівельні матеріали – за кордон. У середньому Олександр Музалевський забезпечує роботою півсотні славучан. Незабаром цифра збільшиться, бо ж у планах підприємця – відкриття супермаркету побутової техніки. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.